Мобільний додаток Полтава Smart City – це платформа, яка має об'єднати сервіси міста. Тут полтавці можуть дізнатись про графік руху громадського транспорту, поскаржитись на проблеми у сфері ЖКГ, також подати електронну петицію чи залишити електронне звернення до влади. Всього 7 розділів, вони на екрані. Розробкою додатку протягом 3 місяців займалась громадська організація Інститут аналітики та адвокації, розповів її директор Юрій Ромашко. Робоча група включила в себе 31 людину. Абсолютно це був відкритий конкурс, тобто кожен бажаючий, хто виявив бажання увійти до складу робочої групи, він мав на це можливість. Це представники бізнесу, це представники громадськості, громадських організацій міста, представники влади, там от ви бачили там служба оперативного реагування, там транспортний відділ тощо. За цю концепцію додатку робоча група проекту голосує одноголосно. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. На основі цієї концепції ми зараз будемо вже безпосередньо створювати саму систему, тобто формувати відповідне технічне завдання для IT-команди і таке інше. Тобто це зараз фактично був перший крок у напрямку цифрової трансформації міста. За словами Юрія Ромашки, для впровадження такого сервісу електронних послуг треба майже 2,5 мільйони гривень. 2 мільйони, каже, це грантові гроші. Надав їх нідерландський фонд «Матра». 400 тисяч – це спонсорські. Решту має виділити Полтавська міська рада. Я сподіваюся, що в бюджеті на 2020 рік депутати закладуть кошти на реалізацію цієї програми. Ця система, вона така, знаєте, яка і побудована для того, щоб мінімальна участь була чиновника, а людина максимально могла онлайн через гаджет вирішити свою проблему, чи там задати якесь питання, чи знайти відповідь на якусь там потрібну інформацію. Тому тут якраз мінімізація цієї бюрократичної бумажної роботи. Як повідомив Юрій Ромашко, наприкінці цього року систему почнуть тестувати. Запустити планують наступного року. Ігор Ізотов, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.